Договори з Кривбас-водоканалом мають бути укладені протягом 5 місяців з дня офіційного завершення карантину. Тож у споживачів є достатньо часу, щоб визначитись із моделлю договору. Угоди укладаються як для колективного, так і для індивідуального споживача. Зразки договорів є у постанові Кабінету міністрів номер 690 від 5 липня 2019 року. Для багатоквартирного будинку мешканці повинні зробити загальні збори, зібратися та оформити свій вибір згідно норм закону України про особливості здійснення власності у багатоквартирному будинку. Тобто зробити опитування, визначити одну єдину модель для конкретного будинку, обрати уповноважену особу та надати пакет документів до Кривбас-водоканалу. Якщо ж протягом 5 місяців цього не відбувається, мешканці або не доходять згоди певної, або не визначаються із моделлю, з ними заключається договор за замовчуванням для індивідуального споживача без обслуговування внутрішньобудинкових систем. Щоб спростити цей процес і зробити його максимально комфортним, Кривбас-водоканал розробив публічні договори. Вони є на сайті Кривбас-водоканалу.